34 обірваних життів. Таку ціну заплатила Хмельницька область в боротьбі за безпечне майбутнє. 22 серпня по всій країні вшановують пам'ять загиблих правоохоронців під час виконання ними службових обов'язків. Сьогодні нас зібрала сумна дата. Сьогодні нас зібрали 34 наших побратими. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять працівників органів внутрішніх справ, які загинули під час виконання службових обов'язків. На жаль, сьогодні і на мирних наших територіях від рук злочинців гинуть люди. І нерідко це вартові правопорядку, і ті, хто перебуває на передовій у боротьбі зі злом. Як бачимо, наступ на злочинність викликає ще зухваліше протистояння з боку злочинного світу. І, на жаль, не завжди вдається уникнути втрат. Батько Вадима Харчука теж був міліціонером та загинув при виконанні службових обов'язків. Тому для молодого поліцейського є честю йти кроками батька. Сумно, що є така дата. Проте вона потрібна для того, щоб ми не забували людської доблесті, честі та гідності. Ми завжди повинні пам'ятати про кожен крок, який вів загиблих працівників до подвигу. Кожен з них намагався захистити життя інших людей ціною свого життя. Вони є прикладом мужності, хоробрості, ставлення до служби і виконання своїх обов'язків. Наш обов'язок – зберегти про них пам'ять, не посоромити їх ім'я. На вшанування загиблих правоохоронців зібралося чимало родичів, які, не стримуючи сльози, дивилися на портрети своїх рідних. Пані Марія кілька років тому втратила сина, але душевний біль та думка про рідну дитину з кожним роком тільки посилюється. Фізично підготовлений був, дуже спокійний, щира така хороша людина, світла, загинув при виконанні службових обов'язків. Цей день традиційно нова зміна копів отримала свою першу зброю для несення служби та охорони громадського порядку. Для кількох десятків юнаків та дівчат, як самі вони зізнаються, це один із визначних моментів в їхньому житті. Відчувається відповідальність, отримання вунепальної зброї – це не аби що. Будемо захищати народ, буду служити українському народу, віддав присягу, буду її дотримуватися. Максим Пасполіта, Роман Судаков. Новини телеканал «Ексклюзив».